Про масштабне будівництво центру гуманного поводження з тваринами нагадує сьогодні лише невпорядкована територія. У багатьох будівлях вже зроблено косметичний ремонт, а в адмінкорпус завезено побутове обладнання. Відремонтовано всі службові приміщення, працюють санвузол, пральня, їдальня, кабінети для персоналу. Поруч з адмінбудівлею майже повністю відбудований корпус А1 з утепленими вольєрами. У нас ще знаходиться такий же корпус А1, от огромний. Длинный, который в себя может вместить около 250 собак. Это будет вторая уже очередь строительства. И, скажем так, утилизационное помещение, где будет находиться морозилка и где будет находиться комната эвтаназии для собак, которые смертельно больны. На данный момент проведено гидроизоляцию приміщень, встановлені решітки, в секціях вольєру обладнані спеціальні жолоби для відводу продуктів життєдіяльності тварин. Протягом місяця корпус може прийняти до 300 безпритульних собак. Подготовлены вольеры, есть все медикаменты, корм, и будем запускать в эксплуатацию. Притулок для безхатніх тварин чекає на справжніх професіоналів. Серед них – фахівці ветеринарної справи, від яких залежить життя і здоров'я чотирилапих постояльців. Тимчасове утримання тварин у притулку з подальшою стерилізацією покращить інфекційну ситуацію в місті, переконана ветлікар центру Наталія Рябова. Фахівець налаштована на 8 операцій на день. По обороненню 99% у нас все закуплено, старались закупати все по новому слову техніки, все саме сучасне, щоб не робити операції, як говориться, в темноті на коліні, як це раніше працювали ветеринари. Фахівці заявляють про завершення першого етапу будівництва притулку. Це дозволяє вже у грудні прийняти і врятувати від морозу перших хвостатих новоселів. Іван Проводов, Андрій Абрамов. Цей день.